Станом на сьогоднішній день, на дану хвилину, згідно довідки Департаменту комунікації документу обігу Міністерства юстиції, особисто на моє ім'я, зазначено, що жодних документів з назвою партії Саакашвілі, Рух нових сил, щодо зміни назви чи зміни статуту цієї партії в Міністерстві юстиції немає. Тому ця заява про те, що відмовляють в реєстрації змін назви партії Рух нових сил, є не чим іншим, як маніпуляцією і брехнею по відношенню до українських громадян і тих, хто прийшли на акцію. Сьогодні, коли я побачив дану акцію, ми запросили ініціаторів до конструктивного діалогу. І в цьому кабінеті були присутні декілька народних депутатів і безпосередньо Михайло Саакашвілі. Я дуже просто йому пояснив, що необхідно подати перелік документів для того, щоб вони отримали реєстрацію своєї партії. І що йому необхідно зробити своїми юристами, щоб це відбулося в рамках закону і швидко. Мені дуже прикро, що даний політичний діяч, який мав колись репутацію і керував дружньою нам країною, сьогодні опустився до такого рівня базарного, вуличного особи навіть, яка лаялася, яка намагалася спровокувати тут бійку, яка вела себе нецензурно, неприпустимо для нормальної освіченої людини, не говорячи вже про політика чи державного службовця. Мною прийнято рішення подати позов по тим всім заявам, які робив даний громадянин, щодо захисту честі і гідності. Не тільки своєї, як українського громадянина, як людини, але всієї нашої команди, яка 3 роки працює тут для того, щоб ця країна змінювалася. Ніхто не має права маніпулювати, брехати, нецензурно виражатися і скочувати нас до категорій, які були вже 25 років у нас, популізму і брехні.